Вітаю всіх, хто слухає Радіо НВ. Спеціальний ефір триває. Наступну годину в студії для вас працюватиму я, Антон Шуничний. Принагідно, традиційно нагадаю, що можна знайти наш сигнал не лише в FM-діапазоні. Наш можна не лише послухати, а й подивитися на Ютубі, Ютуб-каналі Радіо НВ. Знайти його дуже просто. Ми так і називаємося Радіо НВ. І наступні півгодини нашого ефіру ми присвятимо саміту НАТО, що відбувся в Вашингтоні. До ефіру приєднується Максим Несвітайлов, політолог, фахівець-міжнародник. Пане Максиме, вітаю, слава Україні. Вітаю, героям слава. Отже, подивилися, ми простежили за самітом НАТО, дуже багато цікавих новин. Ну, взагалі кажуть про те, що він був більш результативним для нас, ніж, наприклад, Вільнюський саміт, але маємо новину, ну, маємо конкретні фрази про те, що не запросили нас до НАТО, і, наприклад, президент, очільник Польщі Анджей Дуда каже про те, що, ну, можливо, наступного разу це відбудеться вже наступного року. Якщо говорити про загалом результативність цього саміту, то чи це те, на що ми очікували, чи достатньо ми отримали? Дивлячись, хто чого очікував, насправді, тому що в цілому нормально. Якщо з очікуваннями реалістичними підходили, то, я думаю, ніхто не розчарувався, оскільки підстав вважати, що ми отримаємо запрошення під час цього саміту, я принаймні не бачив. І ніхто не виголошував з ключових країн-членів Альянсу, що таке може трапитись. Тому в цілому із конкретних речей, які ми отримали, це посилення, там, запевнені щодо посилення ППО і цієї програми на 40 мільярдів доларів, яка має бути. Це важливі такі моменти. І те, щодо чого дехто ставився достатньо скептично, це те, що було включено в фінальний комюніке, що Україна, шлях України до НАТО, він є, як там, незаперечним, остаточним, якось так. Незворотнім, наскільки я пам'ятаю. Незворотнім. Вилетіло слово з голови. Так. Чому це важливо? Як на мене, в таких моментах, що стосується саме підписання такого типу документів, наші партнери, вони завжди максимально обережні. Вони не кидають насправді слів на вітер. Коли вони не хочуть про щось говорити, вони говорять про це оптично, ну, там говорять про якісь мости, канатні драбини, ліфти і так далі. Це щодо запрошення України до НАТО тут і зараз. Але це дуже важливий сигнал, який говорить про те, що питання членства України в НАТО, воно не буде предметом торгів на майбутніх потенційних переговорах з Російською Федерацією. Це один з важливих моментів, на якому вони будуть наполягати 100%, якщо такі переговори розпочнуться. І тут ми маємо зафіксований факт того, що є невідворотність шляху України до НАТО. І це я вважаю надзвичайно важливим, тому що відступитись потім від того, що було погоджено усіма країнами Альянсу, це був би колосальний удар по репутації і по сприйняттю Альянсу в світі в цілому. Тому я гадаю, що це все-таки та історія, яка має більше значення, ніж здається. Ну, от щодо незворотності, і що ви дійсно підкреслили те, що начебто це, ну, ймовірно, це не стане предметом торгу на можливих мирних перемовинах з росіянами. Тут цікаво було б дізнатися, ну, дивіться, ви кажете про удар по репутації, але ж, наприклад, можна в мирних домовленостях закріпити те, що Україна, наприклад, не має бути членом НАТО найближчі енну кількість років – 10, 20, 30, 50. Відповідно, ми зберігаємо те, що незворотність України на шляху до НАТО зберігається, але, на жаль, це питання відкладається, ну, тому що, що ви хочете, бути в НАТО або бути в мирі? Бути в НАТО і бути в мирі – це між ними стоїть знак дорівнює. Сталого миру без членства в НАТО для України не існує. Не існує жодної гарантії, жодної інституції, яка б, як членство в Альянсі, мала б такий спектр зобов'язань,
щодо загальної оборони і підтримки. Дайте нам якусь альтернативу, і ми, звісно, можемо на неї погодитися, але альтернативи просто не існує. Зараз ще раз хотів би повернутися до того, що сказав пан Анджей Дуда. Він сказав, що, ймовірно, ми отримуємо це запрошення вже, ну, більш конкретно, ну, це його думка, звісно, на саміті в Гаазі, який буде вже в наступному році. Знову у нас є певна наступна дата, така точка сподівання. Чому Анджей Дуда може бути впевнений? Невже, ну, чи можуть існувати певні домовленості серед лідерів країн НАТО щодо того, що давайте так, давайте от рік почекаємо і або безумовно даємо запрошення через рік, або це все ж таки матиме певні умови. Звідки така впевненість? Умова головна, основна і, по суті, єдина для України, щоб стати членом Альянсу, це перемога над Російською Федерацією. Всі інші вимоги, які є, так, вони, звісно, мають значення, безумовно, і нам є над чим працювати, але реально у нас є два шляхи, як стати членом Альянсу. Це або після завершення війни з Російською Федерацією, це раз, або два, якщо війна сама собою масштабується, і до неї вже будуть залучені країни-члени Альянсу, і тоді не буде цієї головної причини не включати Україну до цього Союзу, і також ми станемо членами НАТО. Я дуже скептично ставлюсь до будь-яких таких заяв, що через рік на наступному саміті чи через саміт. Тут же питання не того, ну, точніше, в першу чергу, не того, що ми не відповідаємо якимось критеріям. Хтось там говорить про корупцію. Безумовно, це проблема, безумовно. Але чомусь це не було проблемою для Албанії, Північної Македонії, Туреччини і Румунії, які на момент входження в НАТО були в рейтингу сприйняття корупції нижче, ніж Україна. От таке, тоді корупція така, ну, тоді корупція не грала ролі, ну нехай так. Там ще якісь моменти. Обороноздатність, ну покажіть мені країну Європейського Союзу, яка могла б зараз продемонструвати такий рівень обороноздатності, як Збройні Сили України. Можливо, ми не вміємо користуватись технікою стандартів НАТО, якою ми воюємо вже останні, ну там рік так точно, у нас величезна кількість у наших збройних сил техніки з Сполучених Штатів Америки, європейських країн. Тому це все такі моменти, знаєте, про які можна говорити, але поки не буде політичної волі у ключових гравців Альянсу, доки ми не будемо членами цього Альянсу, власне. Не існує от таких от критеріїв, які не стосуються завершення цієї війни, які б ми могли виконати і стати членами НАТО там через рік чи через два. Якщо говорити про умови, ви назвали найголовнішу, але завжди ж ми розуміємо, що в членстві в подібних організаціях є доволі складний шлях, який треба подолати. Це і шлях реформ, це шлях змін, ну, дуже багато всього. І наскільки складним є цей шлях в сьогоднішніх умовах? Якщо ми відкидаємо, виносимо за дужки питання саме щодо, ну, закінчення війни, перемоги нашої у війні, наскільки складними можуть бути ці реформи? Тут ж теж може бути момент, що можуть бути надані такі умови, що, ну, це входження в НАТО може затягнутися. Ну і ми пам'ятаємо, що є дві конкретні країни, які саме зараз стануть на зараз не дуже хотіли б якісь конкретні сигнали давати, прям, ну, рішучі сигнали. Це Сполучені Штати Америки і Німеччина. І можна ж скористатися інструментами затягування, такими як от якісь нереалістичні умови входження до НАТО. Та вони, ну, не особливо намагаються робити вигляд, що питання не в Росії. Коли речник Пентагону виходить і говорить, що ми візьмемо Україну до НАТО після її перемоги над Російською Федерацією. Це ж не те, що вони десь там замовчують цю причину. Про це говорять відверто. Це, ну, не питання якоїсь там ні-ні-ні, ми не через це вас беремо, там зробіть спочатку це, а потім це, там попелюшка сходи туди, зроби це, помий там. Це не в цьому справа. Вони в цьому питанні достатньо відверті з нами.
немає якихось різночитань з приводу того, чому нас не беруть. Взяти ж, наприклад, ту саму Туреччину. В Туреччині верховенство права, в Туреччині все нормально з корупцією. Якщо брати ці стандарти і ідеали, які є в НАТО, і накласти їх на Туреччину, на Угорщину, на ряд там ще інших країн, до них будуть питання, а як вони взагалі зараз члени Альянсу, а як їх брали до цього Альянсу? Боже, поможи, як же це взагалі відбувалось? Тому, ну, як на мене, 90% – це виключно політична воля. 10% – це там дійсно реформи, які нам потрібно ще провести в Збройних силах, зокрема. Оскільки більшість тих вимог, які є від НАТО, вони дублюються фактично з тими, які у нас є від Європейського Союзу. Ми вже паралельно цими питаннями займаємося. До речі, ви згадали про інші країни і паралель з Україною щодо того, що як вони потрапили, і якщо певні умови висуваються, якщо, наприклад, навіть інші країни цим умовам не відповідають, і доволі це цікавий момент, тому що, ну, дійсно маємо розвинені Збройні Сили України, маємо все розвинене, ми розвиваємося разом з Європою, разом зі світом, і це не може не тішити. Найближчими днями НАТО оголосить про створення нового військового командування в Німеччині та призначить представника у Києві для поглиблення відносин України з Альянсом. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. За його словами, нове військове командування буде створено для навчання та оснащення українських військ. І він також запевнив, що НАТО має намір у довгостроковій перспективі надавати допомогу Україні у боротьбі з російськими окупантами. І тут одразу почали говорити, розбирати цю новину в контексті того, що це певна страховка від президентства Трампа. Відповідно, щоб при приході його до влади нам не стало гірше, наше співробітництво з НАТО не погіршилось. Чи достатній це запобіжник, щоб нас вберегти? Ну, це достатньо серйозний запобіжник. Добре, що він взагалі є, тому що якщо президент, якщо Трамп знову стане президентом, взагалі не зрозуміло, чого очікувати. Це людина, яка дійсно певною мірою є синонімом слова непередбачуваність, і це не про як і це не характеризує його в якомусь позитивному плані, що він такий загадковий, непередбачуваний геній. Ні, просто у нього такий. Ну, скажімо так, якщо говорити про здібності Трампа як геополітика, про його здатність домовлятись. Можна судити з кейсів по Мексиці і по Північній Кореї. Чомусь досі знаходяться люди, які його романтизують, типу, що він успішний бізнесмен, там крутий переговорник. Одна справа – перемовини в бізнесі, інша справа – перемовини на міжнародному рівні, між країнами. І особливо, якщо це не переговори між капіталістичними, демократичними країнами, де все зрозуміло, існують якісь правила, існують якісь принципи, де мають там має вагу життя і достаток громадян і так далі. Він пробував з Північної Кореї, він облажався, стало ще гірше, відверто. І в американсько-корейських відносинах, як з Північною Кореєю, те, що програма їх ядерна тільки розвинулась, стосунки між Кореями значно погіршились, і на той момент і з Південною Кореєю погіршились у Штатів стосунки, тому що на вимогу Кім Чен Іна Трамп одноосібно заявив, що не буде ніяких навчань. З Мексикою він там намагався на них тиснути і обіцяв, що вони до Штати не тільки побудують цю стіну, а Мексика ще й за неї заплатить. І що? Ну, тобто, дуже не хотілося б, щоб від цієї людини залежало взагалі щось, а особливо майбутнє нашої країни, а оскільки Штати мають на це дуже велике значення, то потрібно вводити ряд запобіжників, це однозначно. Хотів би згадати заяву міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про те, що на саміті у Вашингтоні українська сторона працює над дозволом бити американською зброєю з військових аеродромів по військовим аеродромам у Росії. І ми говорили, ну, от навіть в ефірах Радіо НВ, говорили неодноразово про те, що американцям треба, скоріш за все, якийсь тригер, який змусить їх дозволити нам трошки більше. Але як бачимо, ну, цим тригером міг цілком стати комбінатор
скоординований масований ракетний удар, який відбувся 8 липня, декілька міст, лікарня Охматдит. І тут здавалося, що нарешті американська сторона трошки, ну, трошки стане поступливішою і дозволять використовувати ту зброю, яку ми маємо на всю потужність. Але вони залишаються непробивними. Це конкретно, ну, рішення це не оголошено на саміті з якихось причин, і ми загалом можемо розраховувати, що дипломатичні шляхи спрацюють, і найближчими там, умовно, ну, не тижнями, ну, хоча б давайте місяцями, вони поступляться. Чи поки що ці тригери для них і досі недостатні? Я дуже сподіваюся, що вони це витягують до особистої зустрічі між президентами України та Сполучених Штатів, тому що, ну, знаєте, в рамках саміту НАТО це могло б розмитись. А ось тут все-таки буде їх пряма зустріч. І я сподіваюся, що дійсно ця інформація може там прозвучати. Єдине, що я можу сказати, ми не допрацьовуємо катастрофічно в лобізмі. Якщо ми говоримо про донесення меседжів до широкого загалу в Сполучених Штатах Америки і там до сенаторів, до конгресменів, зокрема, в адвокації круто, ну, тобто це те, що роблять громадські організації, окремі діячі займаються такою безкоштовною адвокацією. Це має значення, це працює, але потрібно включати і лобізм, на нього потрібно витрачати серйозні ресурси. Це не так, що а і так працює, і так за Україну всі просять, домовляються, не будемо цим займатися. Це ефективна історія, тому що, ну, якби це не було ефективним, то різні новінські і інше біосміття не використовували б цей інструмент, тому що, дивіться, от візьмемо цей кейс, як в Сполучених Штатах Америки почала розноситись історія про те, що Україна намагається знищити християнську релігію. Дивіться, як вони взагалі не Москву, там не конфесію, там Московську православну церкву, а саме християнську релігію, переслідує християн і так далі. Прийшов Новінський, найняв компанію, яка займається лобізмом. У них на сайті ця інформація в відкритому доступі висить. І вони почали цю інформацію розносити в коментарях в медіа, на зустрічах з конгресменами, сенатами, сенаторами, накручувати їх. Ті ж не настільки глибоко в українському контексті, направду. Вони ж не розуміють, що тут відбувається. А якщо їм накинути, показати пару фейків, все, вони, ну, типу, особливо ті, які дійсно сприятливі, які дійсно там активні християни і так далі, вони можуть на всю цей гачок потрапити. То чому, якщо користуються наші противники, чому ми не використовуємо цей легальний інструмент просування своїх інтересів в Сполучених Штатах Америки? В цьому питанні є велике недопрацювання з нашого боку. Хотів би запитати щодо стилю нашої дипломатії. Якщо згадати початок повномасштабного вторгнення, то наш дипломатичний тон, якщо можна так сказати, він був доволі помірним. Тобто були прохання про допомогу, висувалися якісь конкретний там список потрібного, але це все було без натиску, так, знаєте, не жорстко. Зараз питання ставляться дуже жорстко. Якщо нам надають системи Патріот, то Зеленський каже там, і Кулеба кажуть про те, що це недостатньо. Нам надають літаки F-16, ми кажемо, цього недостатньо, тому що треба конкретні цифри. І ми бачимо, що коли дипломатія стала трошки більш жорсткою з української сторони, то начебто і Захід став більш поступливим. То чи правильно я розумію, що саме такий дипломатичний стиль більше підходить для перемовин, для співробітництва із Заходом, чи це не в цьому взагалі питання? Ну, я б сказав, що я б не говорив, що у нас там якийсь він був більш лагідний раніше. На початках, навпаки, ми так дуже агресивно і активно вимагали там підтримки, потім десь збавили оберти. Зараз я б назвав наш дипломатичний стиль комбінованим, тому що все ж таки ми більше приділяємо часу і традиційній дипломатії, розбудові сталих міждержавних взаємовідносин, підписанню цих угод, ці всі напрацювання, які відбуваються, в тому числі, як те про сторічну співпрацю між Україною і Великобританією. Та, це просто символізм певною мірою, але це важливий символізм на дипломатичному рівні.
І тому ці ж ті безпекові угоди – це результат також роботи дипломатії. Це не результат тиску, не приходили, не казали, а ну, Японія, підпиши з нами безпекову угоду, бігом. Ну, тобто, нам це на них і тиснути не було чим, тому що на них жодних зобов'язань стосовно нас немає. Але там, де дійсно ми відчуваємо, що можемо десь під, ну, збурити певне і суспільне невдоволення, і просто відчуваємо справедливе право за собою висловити таке обурення і різкість, це дійсно працює. Ну, це не може натішити, що, відповідно, дипломатія стала більш розумною, витонченою. Хотів би наостанок про росіян трошки згадати, про їхню реакцію на саміт НАТО. Наприклад, прес-секретар російського диктатора Дмитро Пісков назвав декларацію саміту НАТО у Вашингтоні серйозною загрозою для безпеки країни-агресора Росії. І він традиційно пригрозив заходами у відповідь на рішення щодо того, що Україна незворотно стане членом Альянсу. Пісков стверджує, що таким чином НАТО намагається придушити Росію і завдати їй стратегічної поразки, і він сказав, звісно, що де-факто НАТО вже повністю залучені у війну РФ проти України. Загалом ми розуміємо, що дуже багато таких резонансних заяв звідти лунає щодо перетинання певних червоних ліній, але насправді, ну, на саміті НАТО у Вашингтоні дуже багато всього відбулося, і чи не підштовхне це Росію до якихось конкретних дій? Бо поки що вони ще погрожували. Коли тут вже стає трошки гарячіше, то, можливо, і вони стануть більш рішучими? Якби що, але я не впевнений, що нам може так пощастити, направду. Тому що якби Російська Федерація вдалася до якихось прямих рішучих дій, оце б дуже прискорило процес входження України до Альянсу. Це зі швидкістю світу сказала, боже, як швидко ви реформуєтесь, які молодці, ну ходіть до НАТО. Тому так, приємно чути від них такі слова, це означає дійсно, що, тому що вони ж до останнього зазвичай говорять про те, що це нічого не означає, а взагалі якась незрозуміла історія, нехай свій говорять, підписують, але тут реакція є. Тобто означає, що все-таки на якийсь болючий мозоль їм наступили, і це дуже добре. Ну, але все одно Росія розуміє ризики, так, саме в питанні України, і все одно вони побояться йти до подальшої ескалації, так, я правильно розумію? Ну, поки що найближчим часом, мабуть, так, але, знову ж таки, побачимо, якою буде їх спільна стратегія з Північною Кореєю, з Китаєм, що вони там собі будуть міркувати про подальшу ескалацію, тому що якщо Китай вирішить стати на шлях війни і все ж таки скористатись ситуацією, спробувати повернути Тайвань, то тоді все може розвернутись дуже-дуже неочікувано. Пане Максиму, дуже вам дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Нашим слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог, фахівець, міжнародник. Ну, чув я думки про те, що все ж таки Китай не схильний до насправді настільки рішучих дій, так, візла існує. Ці країни Росія, Китай, Північна Корея, вони співіснують, співпрацюють. І все ж таки поки що покладаються всі на росіян, які, якщо все ж таки зможуть добитися якихось успіхів в Україні, саме це і стане сигналом для Китаю для якихось подальших рішучих дій щодо того ж Тайваню. Я сподіваюся, що всього цього таки не станеться. Зараз робимо невелику паузу попереду новини і після них повертаємось. Після перерви будемо говорити про угорського прем'єра Віктора Орбана, вояж якого різними країнами триває, і ці зустрічі з росіянами, з китайцями, тепер ще й з кандидатом на пост президента США Дональдом Трампом, явно не обходяться без згадок України, а також поговоримо про візит до Києва опонента Орбана, угорського опозиційного політика Петера Мадяра. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.